Руський корабель і не тільки у творчості відомого українського митця. Тож до нашої студії ми запросили Сергія Алієва-Ковику. І це художник, і не тільки, ми знаємо його з відомих робіт і роботи в різних жанрах, в різних стилях і різних техніках. Пане Сергію, дуже дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії. Знаємо, що багато роботи маєте, але виділили для нас невеличку частинку часу. І ми сьогодні зможемо показати ті роботи, з якими ви працюєте останнього часу, і ті роботи, які взагалі у вас є вже, вони фундаментальні, і вони от залишаються на згадку для усіх нас. Отож, добрий день. Добрий день. Пане Сергію, ви прийшли з такими ось роботами, які останнього часу ці всі, робите, да, так? Останнього часу, так. Да. Це от мої дерев'яшки, забавлянки, дерев'яшки. Ну і гравюрки – це те, що робиться для футболок, для турбинок більшість. Ну і так, може, так от турбинки. Тобто це такий прямий відгук на сучасні події, на можна сказати, да, так, на ситуацію. Покажемо ми зараз ближче, тому що хочеться подивитися, як саме виглядають ось ці гравюри, чому ви їх створили саме в такому баченні. Це дуже цікаво, тому що кожен художник, він показує і бачить ті події по-своєму. У вас саме такий вигляд. От я зараз покажу ближче до вас, щоб можна було подивитися ось як саме це виглядає. Ось так, подивіться. Ну, і такий шрифт, так, це все бачення. Ну, такі, таке, ну, не знаю, так, да, отак от там сталося. Саме так я бачив щось таке, воно карколомне там трошки, от так от. Це гравюра на лінолеумі і надруковано вже. Так, вона у вас вже є, гравюра, з відтиском ви робите її, так, да, на, да, футболках. Да. Вона може на турбинках, бути на футболках. На чому завгодно. На чому, ну, завгодно, переважно, да, на тканині, так вона робиться? І от і на картоні, на папері, там, на чому завгодно. Тобто, це ж гравюра. Так, ми ж бачимо різні варіанти. Тобто у вас тут теж все можна побачити, як це виглядає. Ну, це, да, це ці їжаки, мотив цих їжаків, там, ну, не знаю, напис такий, не пройдеш. Ну, от теж щось. От художник не міг не показати це все в такому стильному варіанті. Бачите, ви закомпонували це все чудово. Ну, ні, ну, це справді ж художній погляд на те, ну, що так, зараз, да, відбувається. Дуже цікавий такий варіант. Погляд, да. Дуже. Не пройдеш. Отут внизу ми можемо це прочитати. Ну, і зверху ж ми бачимо всі, як, ну, як те, що це зараз може бути? Цей захист у нас і на вулицях, і все, він є, це якби такий поки захист, так, у нас, там, де нема таких дій зараз. Це теж може бути використано там, да, звичайно, так само. Це і використовується там. І Далі ми, ну, ось що ми... Це те ж саме, це, ну, тільки вже така абревіатура, от із літер РВК і НХ там, тобто... Так, ну всі прочитали, всі текстів, ж зрозуміли, да, звичайно, ну, корабель, що це, який, ну, теж все настільки класно закомпоновано, тобто у нас вже цей вислів, от зараз у митців такий має напрямок, коли можна навіть показати, тут, як знаєте, така сутність передати таку. Так, ставлення. Ну, це, да, це вже такий напис, він мемом таким став. Я думаю, це дуже добре. Там, от що саме таке щось от сталося, воно ж випадково сталося, це ж не придумували. Отак, от це от справжні ці події, справжні живі. Життя, да, війни, як то кажуть. Так, ну справді. І вони, мусить, я думаю, воно і буде жити подібній цей мем такий, вислів. Вже і марки ж є там, і все там. Ну, в мене така реакція. Це теж для того, що от замовляють футболки, турбинки. І це... Так, пане Сергію, ось іще ми тут іще це бачимо ще такий варіант. Самий такий напис, самий такі, варіант. Тут більшенькі там, да, тобто... А це, до речі, може бути на турбинці, мабуть, на турбинці. А, ми побачимо зараз на турбинці, да, як це виглядає. І на турбинці. Так, теж бачимо цей чудовий шрифт ваш у вашому виконанні. Ну, настільки по-різному. Гравюра, да. Ну, да, виглядає. Так.
І ми бачимо, як ви так закомпонували кожну букву. Це ж треба було побачити загалом, як воно буде виглядати, так? Тобто ви з гравюрами працюєте вже дуже давно, так? Ну, це да. Ваш стиль, ваша стиль, робота. Це якби я, да, я як художник графік, дуже багато я цим займаюся. Угу, угу. А ми зараз побачимо, як, це ж ми побачили у такому чистому заготовку в виконанні, так? А тепер ми побачимо, як це виглядає вже на торбинці. Ну, футболки в нас тут зараз немає, немає, але ось да. Торбинка у нас є. Торбинки. Ось так. І на світлі може, тоді отак от прямо ж буде. Ну, от на чорній з підкладкою, з білою, там, ну, воно-то не має значення. Ну, угу. Такий, тобто, я думаю, цей такий, так. Гасло це повинно бути. Так, так, так. А які найпопулярніші зараз, пане Сергію, які зараз от із ваших гравюр, які з них розкупляються найчастіше? Ну, ці, ну, от розкупляються, це так. Чи, може, ви просто даруєте? Сильно сказано, ну, да, більшість вони там даруються. От оці, оці написи, це, ну, зараз такі написи. Угу. Ось і такі, і я просто бачила, що у вас вони різні зовсім. Можуть бути і на світлому тлі, можуть бути, да, і на, да, темному, да, на чорному. Да. Оце на чорному. І ось так і, це, там, можна, можна це побачити. Ну, бачите, як митці бачать зараз події. Ну, відгукуються. І так теж бачать. Так, да. І так теж і відгукуються, і показують, що в цьому всьому є стиль, і можна ось так показати і носити потім. І люди можуть примінити, ну, і так, на це, футболках, і десь іще. Це ж якби десь, мабуть, і дух піднімає, і загальний такий робить, ну, атмосфер, да, отакий, от щось. Тобто ми теж десь, хоч ми і далеченько від тих подій, від фронту фізично знаходимося, ну десь ми от, внутрішньо ж там. Ми, а як же? Кожна ось... людина, звичайно, кожен да, українець, такі... де б він не був, і за кордоном, і в Україні, усі українці переживають, да, всі хвилюються, і, звичайно, всі тримаються за одне. І це зараз таке от, ну, велика єдність українців, тут вона проявляється, скрізь, де б вони, да, не були. Да. З приводу нашої такої української тематики, от козак Мамай, якого всі ми дуже часто бачимо у різних виконаннях, у різних жанрах. От сьогодні, пан Сергій, ви показуєте його саме так, ось такі дерев'яні ну, такі, да, це якби, роботи. Як я їх називаю, дерев'яшки, по суті, це то воно, ну, я давно дуже так само робив ці, ну, працюю з деревом, да, угу. Свічники, ну, всякі такі скульптури, там, ну, все невеличке. А останнім часом робив багато забавлянок. У мене онуки, от три хлопчика. От і скільки для... років? Ну, різні. Вже один там 10, 6 і самий маленький, от скоро 3 буде. Угу. От, тобто, якраз для... А, як це добре, для маленьких дітей. Вікові. Ж... От. Так. І я для них багато дуже робив різних забавлянок, я їх називаю. Угу. Забавлянки, там і звірушки всякі, і все там, і на колесиках. От. А останнім часом, якби, ну, це ці, почалася ця жахлива трагедія, ця війна. От, ну, цей Мамай, якби, виплив. Я Мамаїв теж багато робив. Ну, не багато, але, ну, більше це було от емаль. Ми робили в музеї в нашому. І живопис, гравюри, це все я якби робив. От, в дереві не робив. А зараз, от, якби пішло з дерева, ну, воно справа в тому, що, що оці пташки зараз, оці вони якби... Угу, ну, ці, які ви, ага, вони, от, бачите, можуть от вони всі, рухатись. Да, вони якби такі от... Як... Тобто це теж, як я трошки називаю, такий релакс. От, так, можна клювати. Вони ж клюють зерно, мабуть, ці пташки, ні, так? Ні, це цілось. А це от клювалки. Оце особливо з самим малим, там, йому так от я натикаю фломастером. І от він вже... Отак виглядає, бачите, да. Пане Сергію. І вони... можна так от клювати. Це йому дуже подобається. Ну, і йому там...
І всім іншим. І теж хлопчики, як така, як можуть, терапія. Так, і дівчатка. От, це надзвичайно класна іграшка. Взагалі це от, за мотивами народної української творчості, так? Тому що були такі майстри, які виготовляли щось подібне, звичайно, свистульки. Ну да, і все так, це звичайно. Таке робили. А це ваш, да, ви, як народний, також як майстер такої творчості народної, ви все це можете показати. Завжди це робилося, ці забавлянки дитячі, все це. Ну, вони неймовірні, такі робилися. Гарні форми. От, це ж ваша форма, так? Ну це да, оце от клювалки, я не знаю, там от, може моя. Ну як і ці, там, це ж бачите, це там дерев'яшка, а я в неї ще туди там сврілю, там вставляю таку залізячечку, і вона вже робиться такою, якби не ну, вона не падає, так, да. Вона стоїть просто на місці. Так само, як і ці от козак. І козаки не в Маруші, да, там теж у нього там є вага. От, і, тобто, ну, для мене це якби от, важливо. В чомусь оце якби про можливо, творчість, символ, знаєте. Про творчість в, під час от, цих подій жахливих, теж ну, от, просто мазати там, картинки чи щось, якби поки, ну, мабуть, ну, мені там складно, я там отак от відгукуватись там. Зразу, от, як, ну, як, не знаю, як журналіст, як це не виходить, бо все-таки, ну, не то, що не виходить, це, ну, треба ще акумулювати це, осмислити, пережити, перетравити в собі там. А, наприклад, з деревом, тут багато такої механічної роботи. І воно, от це цокирою там рубаєш, і воно ти десь, от, якби, допомагає вам, в таку, так, медитацію. Ходиш з цим, якби легше, що воно ну, не то, що відволікає, а ну, така от медитація. Воно от, з деревом, з матеріалом там це робиш. Там. Пане Сергію, а ми зараз бачимо ваші роботи. Ну, тут от, розкажіть трошки про них, прокоментуйте. От подібні роботи це якраз робилося, це не зараз. Там це робилося, бо війна-то у нас іде з 2014 року, там, по суті. Там. І ці роботи. Ну, ті, от, що черепа були, там, от протистояння там, це роботи от цих часів, 15-го, 16-го, 17-го року там. Ну, гравюри це взагалі давні. Це ще гравюри, це я різав їх в 94-му році, здається, на першу війну в Чечні. Угу. От тоді от ці теж там жахи. Тобто такі, ці така були. Військова тематика давно вже, ви з нею, з цією тематикою. Ну, так, да, да. От козак Мамаю такий от. Ніч козак Мамай, там отакі, це теж, ну це там 15-го року робилося. Настільки сильні от роботи у вас, пане Сергію. Козак Мамай, ну це в мене триптих такі, от козак Мамай, от, червоний кінь, ніч козак Мамай. Я ще хотіла от звернути увагу на вираз обличчя козака. Це наскільки ось, він передає жінка, усю сутність. Дівчина і череп. Ну це ми в свій час, це смерть в степу, це велика робота. Ну, це вже от знову ж цей степ, там це. А це от сучасна робота більше на натюрморт, просто яблука і айва. От я більше зараз можу через натюрморт от передати ці відчуття от напруги, там оцього дискомфорту, а це от підвал. Це до теж речі, робилося 18-го року. Ну, справді жахливі роботи, коли дивишся, як підвал, коли люди стоять, це у вас ось є там на зупинці, ну, десь стоять дуже багато такі от роботи, які передають оцей весь жах пережитий. Ну, то да, то роботи поза зоною комфорту, така в мене серія велика була. Ми якраз оці там, що в підвалі, що ці як біженці, от воно зараз воно знов созвучно стало і ситуацією. Хоч робились вони там 3-4 роки тому. До речі, кажуть, що художники дуже часто вміють передбачати. І ось ну, те, що ви пишете один раз, воно може перегукуватись і може відобразитися за декілька років. Тобто ви сьогодні написали, і це значить, що ця робота може бути завжди вічною, як то кажуть. Ну, звичайно, бо ну, якщо в цих переживаннях ти живеш, всіх акумулюєш всю біль всього цього і народу, там, і нашого, там, і землі цієї, там, і все то
якщо ти щирий, то воно по-справжньому ти буде і нести, і далі буде. Там. Навіть отакі от, якби, плакатні речі, вони теж, я думаю, і будуть. Ну, вони чесні, вони правдиві. Так, вони якраз про те, що, буде... що було. Так, і це війна те, що закінчиться, є. І ми якби, ну, таким чином її теж наближаємо. От піднімає дух, піднімає там, чи показує оці страхіття війни, бо це переживання. Ми мусимо це переживати всі, навіть не будучи там, але ми їх мусимо переживати, щоб бути от, всі разом. Цей от духовний от такий позив всього народу, і не тільки нашого, а взагалі. Пане Сергію, а ось у вас деякі роботи виконані спеціальною технікою. І я бачу, як ви там показуєте мазками, наскільки ви яскраво можете показати щось, а щось навпаки, ви заводите в темне. Це просто у вас такий відголос того, що всередині вас? Чи це, можливо, ви спеціально таку техніку вже відпрацювали для тих робіт? Ні, це техніка, техніка. От я так то взагалі, може, в цих от натюрмортах якісь вони, може, більше сконцентровані, от, більше рвані, більш брутальні, може, бо такий час просто так я легко, м'яко, там, красиво не виходив. От якийсь нерв... Це ваші емоції, ваші так, переживання. Так, звичайно, більше. То може, ви там якісь мазки там все там побачите. Ну, в принципі, то це якби така бік експресивності, то це я такий там і є в творчості. Ну, ви унікальний. Так як ви, ніхто не пише, ніхто нічого не показує. Ви колись на когось дивились, чи був хтось для вас зірцем? Чи ви тільки хотіли себе розвивати? Взагалі? Взагалі, так. Ну, от, ну в процесі звичайно, а як ми теж може розуміння? Не бути, не бачити. Це світове мистецтво, зрозуміло, народне мистецтво, в першу чергу, наше українське. І мої старші, друзі, вчителя, Володимир Лобода, в першу чергу, який дуже сильно впливав духовно осмислення цього, хто ми, що ми на цій землі, це от багато від Володимира Води. Іван Цукульський, от поет, з яким ми робили пороги там. Тобто ці всі люди от впливали саме на цей дух, на мій дух. Зрозуміло, ну як не може бути без... Це все сформувалося у вас, бачите, і ви зараз ось можете так сильно, отак унікально показати і свій біль, і свої переживання, і ті натюрморти, вони у вас просто чарівні. Дивишся і розумієш, наскільки там вирує життя, що там є, і як це все може впливати на кожного з нас. Я вам дуже дякую, пане Сергію, за те, що ви показали, за ті роботи, які принесли до нашої студії. Справді, вони чудові і для маленьких, і для дорослих. І справді це все, що зараз є у нас, це потреба нашого часу. І ми таким чином можемо наблизитись до перемоги. Всі так, разом. Це зараз головне. Да. Сили нам, сили духу, терпіння і головне сили духу. Все це пережити. Ну, а і головне це хлопцям на фронті. Хлопцям на фронті. Їм треба все. І витримки, і сили, берегти себе там. І ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Пане Сергію, дякуємо за щирість, за те все, що ви можете показати, і як саме ви до цього всього ставитесь. Мирного неба нам усім бажаємо. І зустрінемось за декілька хвилин.